Бігова подія до Дня Святого Миколая. Святий відомий своїми добрими справами. Цьогоріч дніпряни вдруге збирають кошти на допомогу легкоатлету Олексію Лісняку, який хворіє на гострий лейкоз. І у нас сьогодні є така задача зібрати для Олексія 60 тисяч гривень. І я знаю, ми вже підвели перші ітоги, я знаю, що ми вже приближаємося до цієї цифри. І наверняка сьогодні, крім стартових взносів, ще на нашій благотворительній барахолці і на аукціоні, який состоїться, ця сума все ж буде достигнута. Усі робили благодійний внесок. Серед миколайчиків і спортсмени – друзі Олексія. Я прийшла сюди участвувати, тому що це благодійний забіг в честь моєго двоюродного брата. Бігала сьогодні 3 кілометри. Время не знаю, так не вийде. Бігала дуже добре, легко. Якщо я правильно посчитала, то прибіжала я першою. Благотворительні забіги мені дуже подобаються, а так як це благотворительний забіг в честь моєго друга Льоши Лісняка, він тренувався у моєго тренера, і я вважаю, що це має бути максимальна підтримка, в першу чергу, з нашої сторони. Усі учасники акції отримали медалі у вигляді пряників. Оскільки забіг був костюмований, найяскравіші образи відзначили ще й заохочувальними призами. Це костюмований забіг, дрес-код у нас обов'язково карнавальний костюм. Ми будемо визначати того, хто буде найяскравішим, найгарнішим. Але, як досвід показує, таких багато. Забіг миколайчиків об'єднав спорт та благодійність. Серед тих, хто брав участь, не тільки спортсмени, а й пересічні містяни. Сонечка нет, сіра зима. Треба, щоб було ярко, красиво, всім весело, люди улыбались, смішно, хорошо. Я працюю Дедом Морозом, і вирішив почати бігати. 2 роки тому в такому образі. 1 января проснувся і думаю, треба щось міняти, одяг бороду і побіжав. В принципі, в бігі я знаходжусь з 16-го року, періодично участвую у всяких соревнованнях. Це соревнування вибрав, як мінімум, тому що він благотворительний, це раз. А по поводу костюма, це, скажімо, тест-драйв перед полтавською зимою. До забігу долучились майже 4 сотні дніпрян. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».